Шокуючі подробиці удару ЗСУ по ворожому полігону. Кремль готується до наступу на Київ. А Зеленський визнав, що плану Б немає. Друзі, прямо зараз поговоримо про найважливіші події станом на 22 лютого. Це наш традиційний дайджест новин. Ви на фабриці новин. Мене звати Анастасія Федор. Не минуло і доби, як ЗСУ нанесли ще один ракетний удар по полігону окупантів. Цього разу на лівобережжі Херсонщини, де ворог готувався до боїв за Кринки. Сьогодні у цю мережу влетіло відео, як наші захисники у середу, 21 лютого, нанесли серію ракетних ударів комплексом «Хаймарс» по полігону поблизу Подо-Калинівки Херсонської області. Через влучання було уражено на менше 60 російських вояк. Як зазначають автори відео, на полігоні проходили підготовку окупанти зі складу 328-го десантно-штурмового полку, 810-ї окремої бригади морської піхоти та 81-го самохідного артилерійського полка Збройних сил РФ. Життя нічому не вчить, написали користувачі Z-пабліків. Люди обурені ідіотизмом російського командування, коментарі говорять самі за себе. Цитую. «Это уже не ідіотизм, а диверсія. Здесь нужны расстреляні статті. Або, наприклад, тих командирів, яких примушують солдатів шикуватися у чистому полі, прямо називають зрадниками. Это что, спеціально все делается? Это уже не разгильдяйство, а измена самая настоящая». Кінець цитати. Отже, так звані російські воєнкори в паніці, росіяни розлючені, а факт залишається фактом. На сторінках російських блогерів з'явилися подробиці удару по полігону. Пропагандист подаляка застерігає російських командирів від наступних помилок, але навряд чи це допоможе. Цитую. «Удар був їм продуман мастерським. Вначале вони ударили одним фугасним хаймарсом по місту предполагаемого скопления, а потім, спустя кілька секунд, ще трьома кастрюлями. Кассетными. Расчет был на то, что наши ребята залягут, что и произошло. Соответственно, площадь поражения тела вырастет, что важно для кассетного боеприпаса. И это приведет к большим потерям, что и произошло». Кінець цитати. І справді, по кадрам відео ми можемо бачити, що по полігону було нанесено кілька ударів, зокрема перший – при шикуванні солдатів, другий – коли вони бігали і метушилися, і третій – коли залягли. Чому я впевнена, що росіянам не допоможуть ніякі застороги? Тому що тільки вчора було ідентичне влучання під Волновахою на Донецькому напрямку. А до цього ще одне теж на Донеччині, а ще раніше – на Куп'янському напрямку, коли росіяни чекали мотиваційної промови свого командира. Одним словом, нічого нового, але робота наших захисників вражає. Настільки вправно і влучно обирати тактику, яка працює, з урахуванням того, що ворог зараз значно превалює в кількості і техніці на лінії розмежування. Слава нашим героям! Геніальність та мудрість української армії визнають навіть росіяни. «Противник с нами борется жесткий и умный», пишуть кремлівські воєнкори. Ну що ж, погоджуємося. Тепер продовжуємо тему з озброєнням, якого дійсно не вистачає. Як сказав в новому інтерв'ю, прямо з передової президент Володимир Зеленський плану «Б» немає. Глава держави навіть відмовився обговорювати будь-який план «Б» для наших сил. Він відзначив великі перемоги з початку війни з Росією. Але надалі Україні потрібна зброя, наголосив президент. Далі цитую. «Треба вижити. Ми повинні знайти якісь паралельні кроки чи правила. Але ви розумієте, що ця допомога має вирішальне значення. Без неї у нас буде все більше і більше таких героїчних хлопців, які будуть у лікарнях. Тому що якщо у вас немає справжнього захисного щита і трохи потужної артилерії, звичайно, ми втратимо людей». Кінець цитати. Щодо американської допомоги, Зеленський емоційно заявив, що вона є критичною. Він закликав Захід бути швидшими у прийнятті рішень та позбутися всієї бюрократії, інакше Україна не матиме жодного шансу. Але гарні новини все ж таки є. Україна зможе використовувати F-16 для ударів по території Росії. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він зауважив, що всі військові цілі навіть за межами України є легітимними, і такими їх робить саме російська агресія. Столтенберг нагадав, що Україна протистоїть у важкій війні, тому має повне право на самозахист. Цитую. У різних союзників дещо різна політика цього. Але загалом це збройна агресія Росії проти України.
з грубим порушенням міжнародного права. А за міжнародним законодавством Україна має право на самооборону. І це включає також завдання ударів по законних військових цілях, російських військових цілях за межами України. Кінець цитати. Наразі нагадаю, що ми в очікуванні, коли перша група пілотів повністю закінчить навчання для керування західними винищувачами. Це, за прогнозами, має статися вже на початку літа. Поки Штати продовжують затягувати за допомогою РФ, нарощує базу своїх нових терористичних партнерів. Іран відправив в Росію близько 400 балістичних ракет, про це пише агентство Reuters. Постачання озброєння стартувало на початку січня. Усе почалося з укладеної угоди наприкінці минулого року між Тегераном та Москвою. Іран заявив, що може робити усе, що захоче, адже у жовтні минув термін обмежень ООН на експорт ракет, безпілотників та інших технологій. Іранські військові чиновники не приховують своїх намірів і надалі продавати Росії ракети. Сміливо заявляють, що жодних причин, аби приховувати це, немає. Нам дозволено експортувати зброю до будь-якої країни, в яку ми забажаємо, заявив представник Ірану. Ось такі справи, поки Зеленський намагається акумулювати сили на Заході, задля допомоги Україні на Росію ракети їдуть сотнями. Коли немає зброї, прогалини на фронті доводиться закривати людьми. Про це сказав голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Цитую. Якщо буде допомога менша, нам треба більше мобілізувати людей. Якщо допомога буде більшою, тоді коефіцієнт озброєності зростає. І тоді нам потрібно менше людей, тому що ми можемо деякі ділянки фронту закривати умовно зброєю. І не треба стільки людей, кінець цитати. В той час Рахамія нібито заспокоює, що мобілізовані у підсумку будуть не півмільйона українців, а, як раніше пропонував пан Залужний, а менше. Каже, вибору цього не робити немає, оскільки у бригадах зараз великий некомплект місцями до 40%. До всього цього президент Зеленський намагається врегулювати якимось чином ситуацію на польському кордоні. Але по ту сторону не спішать. Президент Польщі Анджей Дуда відмовився зустрічатися з Зеленським на кордоні. Мовляв, це небезпечно. Натомість у польській адміністрації запропонували обрати більш підходяще місце, таке як Варшава чи Люблін. Нагадаю, що вчора президент України провів селектор щодо ситуації з блокуванням кордону, а потім запропонував Анджею Дуді та прем'єру Польщі Дональду Туску зустрітись на кордоні. Перейдемо до фронтових новин. До слова, після взяття Авдіївки і шалених втрат, як у техніці, так і в особовому складі, окупанти не зупиняються. Росія захопила село Перемога на південний захід від Мар'їнки на трасі Володар-Мар'їнка. Окупацію підтверджує Діпстейт. Саме по собі селище Перемога – невеликий населений пункт із 4 вулиць та однієї ферми, де до війни проживало 144 особи. Невеликим, і такі просування важко назвати перемогою, але експерти звертають увагу на інші аспекти. Як бачите по карті, над Костянтинівкою тут йдеться про інше село, не треба путати з Костянтинівкою у Краматорському районі, вже потихеньку починає нависати так звана кишеня. Так, від самої Перемоги до Костянтинівки 5 кілометрів, а від Костянтинівки до Вугледару – 15. І цю непросту відстань окупантам ще потрібно пройти. Але всі ми пам'ятаємо, що почалися штурми Авдіївки і у висновку відхід наших захисників з втрати Красногорівки на північному фланзі ще у березні 23-го року, яка стала плацдармом для наступу окупантів з півночі. Ще в грудні після захоплення Мар'їнки окупанти збиралися рванути і піти на Вугледар, але тоді вони зосередились на взятті Авдіївки. В інтерв'ю українським ЗМІ представник української розвідки Вадим Скібіцький пояснив, що зараз загрози для таких міст, як для Харкова, Сум, Києва чи Чернігова, зі сторони ворога немає. За його словами, поки що Росія не здатна проводити стратегічну операцію відразу на двох напрямках. Далі цитую. Окупанти Авдіївку брали понад 4 місяці. Про який стратегічний наступ ми можемо говорити? Зараз Росія продовжує стратегічну операцію лише на одному напрямі. Вона не має ні військ, ні сил, ні коштів, щоб проводити потужну наступальну операцію на західному стратегічному напрямку. Кінець цитати. Не може по версії української розвідки. Росія чогось і не може, тільки
не по версії Медведєва. Екс-президент РФ дав нове інтерв'ю російським ЗМІ. Серед іншого, він без тіні сумнівів заявив, що армія РФ планує йти до самого Києва. Цитую. «Не знаю, я думаю, что с учетом того, о чем я сказал, нам еще придется многое серьезно работать. Будет ли это Киев? Да, наверное, это должен быть и Киев. Если не сейчас, то через какое-то время. По двум причинам. Киев – русский город, и оттуда исходит угроза существованию РФ. Интернациональная угроза, потому что хоть Киев и русский город по своим корням, он управляется интернациональной бригадой противников России во главе США». Кінець цитати. Не забув Медведєв згадати і про інші свої мрії щодо українських земель, руським городом. Алкоголік назвав її Одесу. Каже, зачекався вже. Цитую, пробачте. Про Одесу я можу просто сказати. Одеса, возвращайся домой. І все. Ми заждались Одесу в Російській Федерації. Даже в силу історії этого города, того, какие там люди живут, на каком языке говорят, это наш російський русский город. Кінець цитати. Зокрема, російські пабліки звернули увагу і на пропозицію Медведєва розправитись з тими людьми, які на окупованих територіях не підтримують Путіна. Цитую. Їх треба ізоблічати і наказувати, відправляти в Сибір. Вот так. На перевоспитання в исправительно-трудові лагеря. Кінець цитати. Не дарма таке інтерв'ю вийшло саме напередодні путінських виборів, як я їх називаю. Само собою, зрозуміло, що усі ці тези про взяття Києва, про Одесу чи відправку в Сибір, ждунів – усе це наративи самого Путіна, але він їх через свій статус не може так прямо і активно просувати. Так, усе це ми неодноразово чули у різних варіаціях і від російського диктатора, але Медведєв знімає усі захисні плівки і говорить так, як є. Вже купу разів саме від нього звучало переконання, що України взагалі не має існувати, що Росія буде йти до Берліну і про ядерний вибух, який Москва рознесе усю Європу, ну і так далі. Про те, чи можливий повторний наступ на Київ цього року, ми робили для вас окремий випуск, можете побачити його у нас на каналі. Цікаво прокоментував інтерв'ю Медведєва російський опозиційний журналіст Невзоров. Цитую. Путін завжди держав Димона при собі в ролі той самой страшненької подружки. І це правильно. Димон – дурак сказочний, унікальний. Рядом з ним любой буде казатися умником і адекватом. Довгое время Путін дуже успішно грав на цьому контрасті. Но зараз подружки вже зрівнялись в умственной красоті. Кінець цитати. На цьому, напевно, і закінчимо нашу підбірку важливих новин станом на 22 лютого. Друзі, щоб не пропустити наступних випусків, підписуйтесь на Фабрику новин, не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі під відео. До зустрічі!